У нас є на зв'язку мати дитини. Якщо ви потім захочете дізнатися, хто це, ми не будемо називати прізвище, щоб просто захистити, але це реальна людина, реальна мама, учні однієї з шкіл міста Суми, який писав цей диктант. Олена, ви нас чуєте? Да. Скажіть, будь ласка, ну викладіть тепер, як це було і що взагалі там було тільки в вашій школі і наскільки часто такі диктанти взагалі були в вашій школі, у вашої дитини? Ну, в нашей школе это было в первый раз, это было в среду. Это был не диктант, а детей попросили написать изложение на тему «Я пышаюсь новой Сумщиной». Детям продиктовали текст, достаточно такого содержания, которое они не очень поняли, поскольку там касалось и стратегии развития социально-экономического в нашей области. И о повышении урожайности, там процентном отношении, и о кадетском корпусе, о том, что они построены благодаря партии регионам. В общем-то, мой ребенок пришел со школы с круглыми глазами и сказал, мама, ты представляешь, мы сегодня писали, это кто, о чем я даже не понял, я не знаю, говорит, что такое стратегия. Я говорить не знаю, ты мне говорила, что корпус кадетский был построен 100 лет назад, почему, при чем тут партия регионов? Все говорит, мама, я так понял, что там у нас все в городе благодаря партии регионов. Олена, можно до вас питання? Скажите, будь ласка, да? Ну, а що, ну, тобто, ну, добре, писали діти такі, що вас турбує, чому ви турбуєтесь, чому ви взагалі схвильовані цим? Я, во-первых, обеспокоена тем, что искажаются данные, которые вообще исторически сложились. Кадетский корпус в нашем городе был построен 100 лет назад, и не надо приписывать то, чего нет на самом деле, это раз. Второе, не надо детям 10-11 лет вкладывать в голову политики и так слишком много на телевидении, а еще и приходить в школы и заставлять детей писать изложения на тему, которые они не разбираются абсолютно. Ну как дети 10-11 лет могут вообще обсуждать и как-то адекватно оцінювати ситуацію. А скажіть, будь ласка, це перший раз, і ти це тільки у вашій школі чи в інших школах і в інших класах? Ні, це по всьому городу. Мустафа, хотів би задати вопрос, слухачки. Олена, а ви за яку політичну партію? Яку політичну партію ви підтримуєте? Яке це має значення? Я лично ніяку політичну партію не підтримую. Ну тоді все нормально, не перейматися, це буде нормально. А якби, скажіть, будь ласка, в мене питання, а якби вона сказала, що опозиція за неї би поїхали зараз? Ні, чого, нормально. А якби партія регіонів, то як? Ні, не потрібно перейматися такими дрібницями. Та діло в тому, що не все ж благодаря партії регіонів це робиться у нас в місті. Олена, скажіть, будь ласка, давайте я чи серйозно вже. Чи будуть, там, я не знаю, є ж батьківський якийсь комітет, чи будуть вони якийсь запит щодо того, щоб це не було агітації все ж таки в школах. Будуть такі заходи з вашого боку, якісь об'єднання батьків іде чи ні? Я не можу ручатися за всіх батьків, як я можу сказати, будуть вони чи ні. По крайній мірі, ніяких зібрань і так далі ми не збирали, нічого ми офіційного не видвигали, але, тим не мені, ну просто ситуація така, що діти приходять і кажуть, мама, ми писали о том, о чому ми не розуміємо. Причому це ще будуть і оцінювати. Дякуємо вам. Будуть ставити дітям оцінки. За що? Спасибі, дякую. Ми вас почули. Ще додам, що також в цьому оригіналі є, що необхідно було в цьому творчому завданні скласти твір мініатюру «Підприємець-чарівник харчової промисловості». Це така назва, да. І потім там ще згадували про кандидатів депутати, про губернатора, які теж від цієї області. І ще один цікавий момент, що нагородження за цей творчий конкурс буде 26 жовтня.